Тут так багато душ чужих, а так важливо серед них знайти своїх. Вони забрали все, що було у мене в кімнаті. Я не можу спати, я не можу спати. Не з'єднали плюс, мінус, плюс, мінус. Я не можу спати, я не можу спати. Де ви бачили, що були та перепиталися я. Yeah.